Не завжди вдається розкрити злочин за гарячими слідами, зізнаються інспектори. Проте, як показує практика, рано чи пізно утікачі все ж знаходять. Від початку року в області скоєно 3 ДТП, де водії залишилися слідові дії. Це одне ДТП в Тернопільському районі, а два ДТП по місту Тернополі. Останні ДТП, що були в селі Чистилів Тернопільського району, водій скоїв наїзд на пішохода, який рухався по проїжджій частині в напрямку руху автомобіля. Водій залишив місце події, проводяться розшукові заходи на даний момент з метою встановлення водія, що скоїв дане ДТП. Трапляється і так, що водій, який утік з місця ДТП, в події, що сталося, не винен. Проте втеча істотно посилює наслідки і покарання. За залишення місця дорожньо-транспортної пригоди водія чекає штраф від 250 до 306 гривень. А ось за ненадання допомоги людині 136 стаття Кримінального кодексу України передбачає до 5 років позбавлення волі. Перш за все, це не залишати місце події, дочекатися інспекторів. Визвати швидку допомогу для людини потерпілої, якщо є потерпіла людина, також, тому що за зникнення з місця події наступає кримінальна відповідальність. Працівники Державтоінспекції наголошують, якщо надати допомогу потерпілому в перші хвилини після здійснення ДТП, то у 80% випадків людина залишається живою.